Мову балотувати з кандидатами в депутати Луцької міської ради Волинської області по одномандатному мажоритарному виборчому округу 10. Розглянувши заяву кандидатів у депутати, не керуючись пунктом 1 статті 45 Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Луцької місцевих рад та сільських селищних міських голів, я вам виношу на ваш розгляд таке рішення. Скасувати рішення Луцької міської виборчої комісії Волинської області номер 6 від 25.07.13 року про реєстрацію кандидатів у депутати Луцької міської ради по одномандатному мажоритарному округу. 10. А саме в частині Євчинської Катерини Миколаївни, Кочинської Світлани Кузьмівни, Чупринського Бориса Олександровича, Антощука Романа Ярославовича, Мікуліч Олени Аркадіївни, Артюкової Ірини Фабіанівни, Ковальчук Олесі Віталіївни, Марценюк Катерини Миколаївни, Саган Людмили Анатоліївни, Солтисюк Ганни Олександрівни, Ган Світлани Валеріївни. Хто за таке рішення, щоб скасувати рішення про реєстрацію від 25.07.13 року від цих кандидатів в депутати? Посвідчення їхні здані судді. Хто за це рішення? Прошу голосувати. Одноголосно.